Святково прикрашений вестибюль Українського дому «Перемога», на виставкових стендах теплі, яскраві і зворушливі малюнки школярів. Герої гарні, добрі, розумні. Так зображають улюблених педагогів. У кожного в житті був учитель, який допоміг нам стати такими, якими ми є. Про нього згадують не лише як про доброго фахівця-предметника, але насамперед, як про того, хто мав особливий вплив на нашу свідомість. Сьогодні викладач вищої духовної семінарії отець Михайло згадує кількох таких вчителів. Бабусю, що навчала правди життя не за підручниками, владику Василя Семенюка, що відіграв ключову роль у виборі професії, і шкільну вчительку, яка попри навчання вгамовувала запальну натуру непосидючого учня. Була така вчителька Віра Микитівна, пам'ятаю, вона була так і строга, я не раз заслуговував, що і линійка десь там літала і навіть тріскала. Я вже не пам'ятаю, так мені розказували, десь був непосидющий, але того не пам'ятаю. Я пам'ятаю її приклад, як вона навчала, з любов'ю відносилась, була вимоглива. І за це вдякую. А опісля я мав багато добрих вчителів, ну і, звичайно, є деякі, за яких я ще досі молюся і відчуваю, що я боржником є. Художнього керівника «Веселих галичан» можна назвати віртуозом. Перед святковим концертним виступом музикант зізнався, на таку життєву дорогу його спрямували у школі. Саме моя перша вчителька спрямувала особисто мене, тому що в школі в моєму класі не було, ну були діти, так, що співали, грали, як звичайно, в гуртках, але спрямували мою подальшу творчу діяльність саме вчителька. Вона грала на баяні. Так само вона грала на цимбалах, тому що я сам родом з Гуцульщини, і дала мені поштовх стати професійним музикантом. Так що я завдячую це першій вчительці своїй. Стати вчителем головну освітянку міста Ольгу Похиляк спонукали її ж наставники. Хто головний вчитель, я б сказала, життя мене вчить. Постійно я вчуся батьків своїх і вчителів в школі, які були прикладом і зразком. І перша вчителька, і інші вчителі різних предметів, і в вузі, які продовжували навчання. У переддень професійного свята їх нагороджували за сумлінну працю, високі досягнення у навчально-виховному процесі, особистий вагомий внесок у справу виховання і навчання підростаючого покоління. Нагороди отримали і навчальні заклади міста.